Україна вже 73 дні протистоїть варварській Росії, яка вторглась на наші землі. Українці об'єднались та разом дають відсіч ворогові. Наш міцний фундамент – Збройні сили України. Та наш сильний тил – волонтери. Це гаранти нашої перемоги. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розкажемо вам, що сьогодні відбулось у нашому місті. Кава замість фарби. У Кременчуці продовжується серія безкоштовних майстер-класів для маленьких вимушених переселенців. Сьогодні у офісі молодіжного парламенту Кременчука дітей навчали малювати кавові картини. Завітав на урок міський голова Віталій Малецький. Більш детально дивіться далі. Кава не лише смачний напій, а й ароматний засіб для малювання. Це продемонструвала кременчуцька мисткиня Валентина Ярошенко. Її ніжні картини з кави наповнюють теплом душу і серце. Я завжди діткам і людям підказую, що коли ви вірите в себе, у вас все виходить, і потім уже малюнок відображає ваші емоції, ваші позитивні емоції. Ми завжди налаштовуємося, що все в нас вийде. Свої вміння художниця передала дітям під час майстер-класу, який проходив у офісі молодіжного парламенту Кременчука. Для маленьких переселенців, які наразі живуть у нашому місті, волонтери започаткували серію уроків, аби відволікти дітей від жахів війни. Сьогодні дітям запропонували зобразити квіти як подарунок до Дня матері. Будемо робити подаруночки мамам, тому що завтра 8 травня. Радіти життю ніхто не відміняв, і діти заслуговують на позитивні емоції. Під час уроку з дітьми поспілкувався міський голова Віталій Малецький. Кременчук завжди був містом, дружнім до дітей та молоді. За ініціативи Віталія Малецького волонтери приділяють особливу увагу маленьким переселенцям і їх емоційному стану. Які квіти весняні ви знаєте? Тюльпани, правильно. Це, мабуть, найпоширеніші. А ще які? Ромашки. Ну, ромашки не дуже весняні, вони більше літні. А які ви кажете? Підсніжники точно весняні. За творчий вклад у майбутню перемогу і роботу з малечею художницю відзначили грамотою. Діти – найбільший скарб нації. І війна не має віднімати дитинства, підкреслив очільник міста. Наше найголовніше зараз завдання – це відволікти дітей від війни, щоб вони бачили позитив, бачили от ті речі, які прекрасні, які вашими руками і їхніми руками сьогодні створюються. Це найголовніше, щоб забути про ті жахи, які були, і щоб вони ні в кого в їхньому житті не повторилися. Не дамо расистам дійсно вкрасти дитинство у дітей, воно повинно бути, навіть якщо ми в Кременчуці зараз, а потім повернемось додому. Так? Додому ж хочеться? Ну все, повернемось обов'язково. Малювання – чудовий спосіб подолати страх, розслабитися і розвантажити нервову систему. У цьому впевнені батьки маленьких художників. Зараз везде, да, вот, всі розмовляють, війна і по телевізору, і везде. А так діти відвлікаються, діти розвиваються. Спасибо центру, що вот так вот допомагають нашим дітям відвлікатися і розвиватися. Таке тяжке время. Діти натхненно взялися до справи. Крім того, картини з кави до цього моменту ніхто з них не малював. Я не знала об этом. Я думала, що кофе можна тільки пити. Інтересно рисувати, воно розмивається. Інтересно дуже. Це не перший майстер-клас, який я вже посещала в парламенті. Я була вже. Кофе дуже пахне. Це, ну, не сложно рисувати, прикольно, очень класно. Серія майстер-класів триватиме і надалі. Для дітей підготували багато цікавих творчих уроків. Всі майстер-класи безкоштовні. Серед того, що ми вже проводили, це було малювання для діток, це було пошиття іграшок та всіляких виробів светру. Це також були вироби зі шкіри. Крім того, плануємо ще провести танцювальний майстер-клас для діток в нашому офісі. І для тих, хто більш старший, тобто 15 років і старше, ми проводимо тренінги на різні соціальні тематики. Записайтеся на майстер-клас можна на сторінках молодіжного парламенту Кременчука у Фейсбук, Інстаграм та у нашому телеграм-каналі на відповідних Google-формах. Спробуйте вдома зі своїми дітьми намалювати ароматну картину з кави. Зараз необхідно якомога більше уваги приділяти спільним родинним справам. Як зазначила Валентина Ярошенко, малювати можна навіть пальчиками. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Рашисти хотіли швидкої та легкої перемоги, але наші військові продемонстрували українську міць. Росіяни осоромились перед всім світом. Зараз розлючений ворог може використати 8 та 9 травня, аби помститись українській нації. Про загрозу посилених ракетних обстрілів – наш наступний сюжет. 8 та 9 травня очікуються посилені ракетні обстріли українських територій. Є інформація, що так рашисти планують відзначити День перемоги. Аналітики Ради національної безпеки і оборони закликають українців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги 8 і 9 травня. На цьому ж наголосив президент України Володимир Зеленський. Російські війська продовжили обстріли нашої території, зокрема ракетні. Я відцінюю удари, прошу всіх наших громадян, особливо цими днями, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Будь ласка, це ваше життя, життя ваших дітей. А також чітко дотримуватися розпоряджень щодо громадського порядку та комендантської години, які є в містах і громадах. Протягом наступних кількох днів містян та всіх гостей Кременчука закликають дотримуватись правил безпеки. Міський голова Віталій Малецький повідомив, що найближчі три дні збільшується час комендантської години. З 7 по 9 травня вона триватиме з 9 години вечора до 7 години ранку. У цей час всім належить бути вдома. Виняток лише для працівників критичної інфраструктури, які мають спеціальні перепустки, а також для людей, які під час повітряної тривоги прямують до укриття. На цей період на вулицях Кременчука правоохоронні органи будуть працювати в посиленому спеціальному режимі. Вже більше десятка ракет ворог випустив на Кременчук. Бомби знищили нафтопереробний завод і Кременчуцьку ТЕЦ. Рашисти – підлі і підступні. Вони хотіли швидкої та легкої перемоги. Але наші військові продемонстрували українську міць. Росіяни осоромилися перед всім світом. І зараз розлючений ворог може використати 8 та 9 травня, аби помститися українській нації. Будьте обережними і ховайтеся в укриття у разі сигналів повітряної тривоги. Ірина Серьогова, Кременчуцькі новини. А як планують провести ці дні, а саме 8 та 9 травня, містяни та гості Кременчука вирішили дізнатись наші журналісти. І вийшли на вулиці міста і поспілкувались з ними. Відповіді у наступному сюжеті. Вдома плануємо проводити. Ну, в силу ситуації, яка склалася зараз в державі, немає сенсу ризикувати додатково якимось своїм життям і здоров'ям. Тому будемо перебувати на свіжому повітрі вдома, насолоджуватися родинним теплом і затишком. Якщо буде спокійно, не буде тривог, то в парк сходимо. Так, нічого не планували. Не знаю, як будемо проводити, тому що говорять, що буде загроза Кременчугу. Потрібно бути обережним. Буде обережними, будемо, може, ховатися, може, щось будемо думати. Може, на дачу поїдемо, а там, як покажуть. Плануємо бути вдома, ну, тому що було попередження, що, напевно, не варто десь бути в місцях великого скупчення, тому так, плануємо провести вдома, десь з родиною, скажімо так. Дякую. Без відвідування будь-яких заходів. Ну, якщо чесно, мабуть, ніяк. Вспомнить то, что было, ну, потому что вспомнить-то есть, что поколение-то у нас уже постарше, ну, а так, никак. Дома будем проводить с родными, ну, чтобы безопасно было в семье и всем нам. Муж у нас служит, а мы с ребенком, наверное, будем дома сидеть, особо никуда не пойдем. Дома, конечно, будем максимально сидеть в безопасности, учитывая данный момент и ситуацию, которая происходит у нас в стране. Сейчас война, какие праздники? Иду вот купить и отдать солдатам что-нибудь, печенье, чай, порадовать их, чтобы воевать было легче. Не знаю, прогуляться может на улице или дома сидеть? Я дома, а в понедельник на работе. Да, ну, либо там такой спортивный какой-то отдых, турники, Бруся. То дома будем находиться, в парку с детьми гулять. Власне, і все. Ніяких парадів, свят. Завтра згадаємо загиблих всіх, які в часи Другої світової війни і в часи нашої сьогоденної війни загинули за нашу державу. Власне, це навряд чи можна назвати святкуванням. Більше день жалоби.
Аби підтримати моральний дух та патріотичний настрій, сьогодні ввечері у міському парку культури і відпочинку Придніпровський для кременчужан та гостей міста музичним виступом порадував і на мить дозволив відволіктись від реалій сьогодення міський духовий оркестр. Як усе було, вже за мить. Українці – непереможна нація. Незважаючи на усі лиха, які принесла до нашої країни потворна кацаперія, ми не втрачаємо сміливість і можливість жити щасливо. Міський парк. Вечір. Після тривалої повітряної тривоги вдень люди вийшли до центру міста, аби хоча б на мить відволіктись та психологічно відпочити. І тут з літньої сцени залунала музика. Неочікувано. Але як же приємно, особливо, коли чуєш, що грає жива музика. Жива українська народна музика. Несподівану музичну приємність влаштував міський духовий оркестр. Музиканти вирішили, що така психологічна розрядка просто необхідна людям у такий надскладний час для України. На жаль, це не перша війна. Дай Бог, щоб остання була на нашій землі, але не перша. І тоді кожного разу шукали розради у музиці, у віршах, у піснях. Так само і зараз. І слава Богу, Кременчук, він лишився на більш-менш мирній території. Звісно, над нами літають ракети, і ми їх бачимо, але все ж таки хочеться, щоб люди, які приїхали до Кременчука, вони відчували якусь розраду у нашому місті. Кременчужани та гості міста із насолодою стоять біля сцени, яку оточує тепле сонячне проміння. Слухаючи музику, діляться враженнями. Хтось від оркестру, хтось від нашого міста. Весь час оці тривоги, оце тривожне на душі, то хоч якась розрада буде. І зараз грають насправді такі українські, українська тематика, тому я вважаю, що в цьому нічого поганого нема, тому що навіть, от, наприклад, дітям, їм також потрібен відпочинок, тому я тільки за. Наша рідна музика, яку, я думаю, ми всі слухали її з дитинства, вона піднімає настроєння і дарить нам якесь спокійство зараз в душі немного. Музика дуже добра. Гарна музика. Дуже добра музика. Українська музика. У нас знайомий, так що ми прийшли його провідати. Піддержати. Потребує. Це потрібно кожен, і варто. Кожен повинен бути на своєму місці. Це теж перемога. Якщо не в культурі, то де ми ще знайдемо розрядку. Так, це дуже важливо. Так, я думаю, що люди підходять, слухають і дивляться. Надо, тому що люди і так, вже криша їде. Ну, а то лучше пускай грають. Я дуже люблю цей оркестр. Це наш духовий оркестр, ми дуже любимо його. Зараз ще прийдуть подруги, будемо слухати. Я вишиванку оділа, тому що такий настрій був. Так захотілося мені. Немає нічого найважливого, ніж наш народний моральний дух. Ми воюємо з ворогом, і ми не здамося, ми переможемо. В цей час під такою напругою всі живуть. У мене, наприклад, тут зараз на лавочці віддихають родичі, які приїхали з Попасної. Я їх спеціально привела для того, щоб вони зняли ту напругу, яку вони пережили недавно. Тому це дуже потрібно, і я вважаю, що дуже підібрана музика, і такий патріотизм почувається в себе в серці. Такі музичні вечори міський духовий оркестр планує продовжувати й надалі. І з вірою в серці та музикою в душі ми переможемо. Обов'язково. Слава Україні! Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні у парку Придніпровському для кременчужан і гостей міста провели гру у бадмінтон. Тренер Микола Купцов провів майстер-клас, як правильно грати і бажаючі могли долучитись. Детальніше дивіться далі. Сьогодні у Придніпровському парку на майданчику біля центральної алеї зібрались кременчужани, аби відволіктись від війни та спробувати себе у грі у бадмінтон. Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Федерацією бадмінтона міста Кременчука запрошує гостей та жителів міста щосуботи пограти у бадмінтон. О 18-й годині ми будемо чекати всіх бажаючих. Так, ми зимою засиділися, тому сподіваємось на сприятливу погоду та за відсутності повітряної тривоги ми будемо чекати всіх на центральній алеї.
Спорт не тільки покращує здоров'я, але й наразі додає позитивних емоцій та допомагає на деякий час відволіктись від негативних новин. До сьогоднішнього тренування долучився тренер з бадмінтону Микола Купцов, який показав бажаючим, як правильно грати, та навчив базовим навичкам. Эта игра, она пришла к нам с востока, как восход солнца. Очень полезная для здоровья и занимательное воспитание физического тела. Приходите к нам. У нас есть вот здесь две площадки. Есть частные, можно уроки проводить, договариваемся лично. И дети могут с младшего школьного возраста записаться в ДЮСШ «Авангард» на отделение по бадминтону. Тренування з бадмінтону сьогодні провели вперше. До занять спортом долучились як і новачки у цій грі, так і ті, хто професійно займається. Займаюся вже другий рік. Я знайшла інформацію на Фейсбуці «Бадмінтон Кременчуці». І подзвонила, договорилась про зустріч, і з цього моменту я займаюся бадмінтоном. Я сьогодні прийшла, тому що мене запросили від Федерації бадмінтону, і тому що я полюбляю грати в бадмінтон. Мені друг пропонував піти поіграти, ми вирішили поробитися, ну, прийшлись. Мене це дуже сильно відвлекло від війни, спасибо, що таке устраює. Батьки прийшли разом з дітьми, аби урізноманітнити дні та ненадовго повернути їх в атмосферу мирних часів. Так як зараз в країні такі не дуже веселі часи, можна сказати, ви вирішили, щоб діти повеселилися, трішки, можна сказати, відпочили від цих всіх подій і, ну, подихали повітрям. І зайнялися, звичайно, спортом. Тому вирішили, щоб вони трошки розважилися, ну, і пограли в бадмінтон. Відкривали для себе щось нове. Такі тренування з бадмінтону проводитимуть щосуботи за умови гарної погоди та відсутності повітряної тривоги. Тож кожен бажаючий може долучитися, навчитися грати у бадмінтон та відволіктись від жахливих обставин, у яких наразі знаходиться вся країна. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Це вся інформація на сьогодні. Українці продовжують спротив. Ніхто не збирається опускати руки. Ми нікого не пробачимо і нічого не забудемо. За нами правда. Слава Україні!